Добрый день, Полтава. Сегодня я пригласил на чашку кофе Эдуарда Волкова. Пригласил в первую очередь вот почему. Эдик, так случилось, я неоднократно говорил о монументе в Гришкином лесу. Общаясь с друзьями, я всегда это не скрывал, что я хожу туда с женой, с семьей, мы всегда приводим порядок. И вот однажды, когда я пришел туда осматриваться, я встретил там команду Ридного места почти в полном составе, да, ну не в полном, частично, лидеры были, вы там были. И я видел, вчера вы выставляли пост о том, что было возложение, и начали говорить о том, что это пиар. Мне это стало неприятным, и поэтому я решил сегодня с вами встретиться и поговорить об этом моменте, о патриотизме, о том, что сейчас происходит, о том, что в преддверии праздника 9 мая происходит. Вот эта тема, мне кажется, надо ее более глубоко раскрыть, потому что я считаю, что пиар на 9 мая – это вообще глупость. И, честно говоря, то, что вы делали, я не увидел элемента пиара в этом. То есть вы делали как бы от души это. Когда я вас там увидел, с вами не было ни камер, ничего. Я не помню, вы сами хоть фотографировались. Саша, я зараз трошки поясню з цього приводу. Дякую всім доброго дня. Ситуація склалася яким чином? Ну, зрозуміло, що ми всі активні користувачі Фейсбуку, моніторимо, дивимося. Читаємо новини, я вважаю, що це на даний час є найбільш таким потужним фактором Фейсбук і місцем, де можна розповсюдити інформацію і охопити велику кількість небайдужих людей. Побачили репортаж з того моменту, так скажемо, у вас, до речі, ну, та ситуація, яка була в Гришкиному лісі. Я скажу відверто для полтавців, я жодного разу не був на тому місці і ми не з першого разу його і знайшли. Завдяки члену нашої команди Віктору Петровичу Човновому, який був головою Київської районної ради, він просто знав це місце, тому що тоді, коли він був головою, вони опікувалися, там прибирали, покладали квіти, знав, де це знаходиться, як туди приїхати. Ми приїхали, побачили те, що, ну, я не скажу, що вона знаходилася в супер жахливому стані, але після зими, після того, як падало листя, коли були дощі і так далі, тому подібне, були бур'яни. Була, в принципі, такі природні сміття. Ми його все поприбирали, і виникла ідея, що після нашого прибирання залишився такий, так скажемо, ну, як курган, це ж братська могила. І ми були, так скажемо, дуже здивовані, що мало про неї хто говорить, мало віддається шани тому місцю, бо більше 2000 полтавців там було розстріляно. Ми вже потім дізналися, що це були і хворі психіатричної лікарні, і військовополонені, і просто жінки, діти полтавці, яких фашистські загарбники розстріляли в цьому лісі. Тому було прийнято таке рішення Оксани Антоновної Деркач, що там потрібно щось таке висадити, щоб воно було гарне. І, так скажемо, заполонило всю могилу. І ми так зійшлися на думці, що барвінок буде саме тією рослиною, яка може повністю окультурити, да, це місце. Тим більше, от ми були вчора, і було дуже приємно, ми боялися, що не приживеться. Бо там є специфіка його посадки, хоч вона така дикоросла рослинність, але прийнялося і вже розквітло. Тобто, ну, можливо, знак якийсь, можливо, це ми в даному плані старалися. Вже потім, знаючи, що ми почали приділяти увагу Гришкиному лісі, зараз багато хто шукує, що крім дендропарку у рідного міста ще з'явився Гришкин ліс. Але я вважаю, що це навпаки це позитив, тому що ми бачимо, як за останні роки завдяки зусиллям команди рідного місця, секретарю міської ради Оксані Деркач, наводиться порядок в дендропарку і на вихідних там не проштовхнутися, там дуже багато людей з сім'ями ходять і гуляють. Тому я думаю, що Гришкин ліс це буде наступний такий момент, де
місце відпочинку для жителів мікрорайону Половки. Чесно кажучи, там дуже гарно, і я думаю, буде приємно полтавцям проводити свій вільний час. Тим більше в рамках проєкту, який почала реалізовувати команда рідного міста, ми вручили 4 велосипеди новій поліції патрульній і домовилися, що вони будуть патрулювати дендропарк і прилеглу територію в тому районі. І зараз Оксана Антонівна загітувала, виступила щодо того, щоб небайдужі полтавці, підприємці теж прийняли участь і наступним етапом, так скажемо, буде, щоб був наступний дарунок велосипедів патрульної поліції, вона тільки за патрулювати Ігришкін ліс, тому що ми розуміємо, що на ногах таку територію велику не обійдеш. А у святкові дні, у вихідні дні є дуже багато проблем і не зовсім завжди безпечно сім'ям там може відпочивати. З приводу того, що відбувається щодо 9 травня, патріотизму і так далі, тому подібне. Знаєте, для мене це свято з дитинства. Як я не побоюсь цього слова, зараз дуже страшно, що про 9 травня потрібно, і багато хто говорить з острахом і пересторогою, бо бояться, що їхні слова будуть прийняті як елемент чогось сепаратистського або таким іншим. Але це є наша спільна перемога. Це є те, що є в кожній сім'ї. Тому у кожного прадіди, діди, батьки, хто в якому віці, вони воювали, і це передавалося з покоління в покоління. І не одне покоління на цьому виросло, на шануванні цього подвигу. Це по-перше. По-друге, дуже прикро, коли кажуть, що це була двояка війна, воювали за радянську владу і потрібно все декомунізувати. Вулиці, пам'ятники і так далі, тому інше. Війну. Війну. Але нам потрібно шанувати та оберігати тих, ту невелику кількість ветеранів, які залишилися, я вважаю недопустимо зараз людям сказати, вибачте, вулицю Героя Сталінграда буде перейменовано. Подвиг під Сталінградом, не було цього подвигу. Справа в тому, що люди у Другій світовій війні, у Великій Вітчизняній війні, основна маса, вона не воювала за радянську владу. Вони воювали за свою землю, за свої родини, за своїх дітей. Так же саме, як це зараз відбувається в зоні антитерористичної операції, коли хлопці воюють за нашу українську землю. Так же саме тоді воїни, українці, воювали за ту землю, щоб повернутися додому, до своїх сімей, вирощувати хліб, вести господарство і так далі, і тому подібне. Ось це були нормальні людські фактори. Вони воювали за свою батьківщину. Так як пройшло більше 70 років, ситуація повторюється. Воїни воюють за свою батьківщину, а не за владу. Це, я вважаю, такий другий момент. Тому чіпати і применшати ці подвиги, забороняти ветеранам казати певні речі і розцінювати їх, як, вибачте за вираз, але це з Фейсбуку, пережиток Савка, я вважаю, це не просто недопустимо, це по меншій мірі цинічно. Щодо тієї, наприклад, от як я зазначив, декомунізація. Героїв Сталінграду було на слуху, що потрібно перейменувати, і воно підпадає під дію закону. Так, справа в тому, що да, можливо, і підпадає. Але коли виникло це питання, я хотів дізнатися, піднімав дані, скільки українців загинуло під час Сталінградської битви. Точної кількості ніде не було. Але було зазначено, що більше 1 200 000 солдат загинуло. З рахунком того, що в Другій світовій війні загинуло мінімум 30% українців, можна порахувати, що приблизно, якщо вивести середнє арифметичне, 400 тисяч українців були в Сталінграді. Я скажу особисто, я з дитинства пам'ятаю, у мене обидва прадіди, вони воювали в Сталінграді. Оба з них, вони пройшли блокаду, окопи і вижили. Один палив документи, щоб вони не досталися німцям, і в окопі обпалив собі ноги. Інший попав в полон, потім в штрафбат. Але от для того прадіда, який попав в полон і в штрафбат, у нього були підстави
не любити радянську владу, та були повністю 100%. Тому що спочатку був полон, потім його визнали ворогом народу майже, відправили в штрафбат. І повернувся він після війни, якщо мені не зраджує пам'ять, 7 років після війни прийшло, він ще досиджував. Вже тоді, коли сталінський режим був розвінчений. Звісно, були, але він воював за мого діда, за свою жінку, за своє село. Це отакий важливий момент. Я з дитинства пам'ятаю ті медалі за оборону Сталінграда, які були у мого іншого прадіда. І завжди в моїй сім'ї шанувався цей подвиг, завжди клалися квіти, завжди ті пісні, ті фільми, які були відзняті про ті подвиги, вони завжди шанувалися, завжди старалися переглядатися в ці роки, в ці дні. Я вам більше скажу, що от моя позиція така, є закон, так, як юрист, як адвокат можу сказати, його потрібно виконувати, але особисто є у кожного свої людські якості. Я, наприклад, якщо я захочу, а я захочу, я буду і своїм дітям, і своїм онукам розповідати про їхніх прапрапрадідів, що це за день, навіть з тим рахунком, що зараз ця інформація максимально в школах зменшується її вивчення. Тобто ми можемо вчити, наші діти будуть вчити про американські війни, про європейські війни, але цьому виділяти найменше часу. Тому я вважаю, що це неправильно. Якщо ми вже живемо в демократичному суспільстві і прагнемо до Європи, то давайте зазначимо, що в скількох містах Європи є площа, вулиця, проспект, провулок Сталінграду. Є такі. Починаючи від Парижу і по всій Європі. Є. Не дивлячись на те, пам'ятник радянському воїну стоїть в Німеччині. В Берліні. І після руйнації Берлінської стіни він не був зруйнований, ніхто його не валяв. Хто з німців, він сам прийме рішення, прийти сказати, що це загарбник, або от була така ситуація, нейтрально її розсудити. Бо у нас виникає така ситуація, що спочатку ми валимо пам'ятники, потім ми доходимо до того, що пам'ятники, які мають відношення і до Другої світової війни, вони оскверняються, малюються фарбою. Бюджет міста витрачає певні кошти, щоб привести його до належного вигляду. А насправді це долі людей, це їхні відношення, це долі тих сімей, яких зіштовхнулося це горе. Я скажу чесно, у мене два діда воювали, ні одного з них я не знаю і не знав, тому що вони погибли. І коли я слышу кощунственну фразу «Діди воювали». Да, діди воювали. І мої два діда воювали. І Константиновича, да, Едуарда Константиновича теж воювали. Тому не треба так гратися такими фразами. Ну я просто не знаю, ви как бы ответили уже на мой вопрос. Я тоже своих детей воспитывал, воспитываю, буду воспитывать. Я буду рассказывать. Ничего в этом плохого не вижу. Я буду показывать, где в Гришкином лесу лежат погибшие, просто расстрелянные. А я, вибачте, у нас ще є в області дуже багато місць. Є Шумейкове урочище, є під Ковалівкою місце, в Ковалівці, здається. Тому тут справа така, що якщо ми справді рухаємося в цивілізованому руслі, то я вважаю, що не потрібно створювати нових ідолів. Одних ми прибираємо, інших ідолів ми створюємо. І це під благою назвою, що це національна ідея, нація і так далі і тому подібне. Нація і націоналізм – це трішки різні речі. Іноді не завжди потрібно смолоскипними ходами того, чого не було раніше, робити політику, особливо на місцях, і піаритися на цьому. Якщо я хочу сказати, що я віддав шану подвигу, то я, як вчора, буду виставляти це фото, буду казати це на публіці, буду поздравляти. І буду це робити раз, і 10 разів, і через 10 років. Хто б що не казав. Це перший момент. А другий, знаєте, ми сьогодні були на покладанні
на Леваді між 17-ю і 30-ю я був з вами. Да, школами. І от стояли ветерани, і до них підійшов хлопчина, ну, майбуть, ну, третій клас. І вручали квіти. Ну, хто діти, з якими прийшов? Це був Бузок. То він до нього підійшов і каже: «Я дякую вам за нашу перемогу». Це настільки посміхнуло і зрозуміло, що це виховання. Виховання в сім'ї. Це не вчителі йому сказали ці слова сказати. Це от діти підходили і поздоровляли. Кожен підбирав якісь слова. Хтось просто давав квіти, хтось жав руку, а хтось казав певні слова. Тобто от, оце те виховання і ось ця національна ідея. Тобто у нас є дуже багато, от якщо, скажімо так, на Полтавщині, в Полтаві, якщо ми називаємо себе духовною столицею, у нас є своя багата історія. І ця історія, нам потрібно шанувати те, що був величезний період окупації Другої світової війни. І кожна родина на собі це відчула. Кожен клаптик міста Полтави, коли визволителі заходили в Полтаву, Полтава вся була в вогні. Тому що німці з вогневих таких машин, вони спалювали всі будинки, які тільки можливо було при відступі. Вся Полтава неможливо було дихати. Эдик, а как вы думаете, ну, в принципе, я вас понял и, в принципе, поддерживаю. Мне интересно, как вы считаете, какая часть населения Полтавы все-таки придерживается такого же мнения? Вот как вы думаете? Ну, я маю надію, що більшість населення. Это надежда или все-таки знание? Я думаю, що знання, тому що, ну, якщо взяти мій круг спілкування, то немає такої людини, яка скаже, що вона навіть святкувати не буде це свято. Хтось їде на поминальний день і там шанує, де хто похований, там кого родичі прийшли і померли. Ну, да, совпало в цьому. Да, співпало. Наприклад, таким чином. Ми, ну, теж хочемо долучитися, зробити певну акцію там, в патріотичному стилі в корпусному парку, щоб музика там. Пенсіонери завжди збираються. Ми, це хто? Команда рідного міста. Ну, так скажемо, ми знаємо, що в корпусному парку завжди на вихідних збираються пенсіонери. Да, моя мама ходить. Так, у них там своє свято, але ж ми розуміємо, що це вони самі своїми силами роблять. Тобто було прийнято рішення, а чому б не зробити їм такий вечір танцю в стилі, в стилістиці Дня Перемоги. З тими тематичними піснями, от таким чином. Я вважаю, що ми не просто потрібні це пам'ятати, не забувати, а потрібні переносити з великою шаною всім прийдешнім поколінням і передавати ті згадки, ті історії, які розповідали. Я вам скажу, що в мене є особиста мрія, от чисто моя. Є багата історія, є велика сім'я, з різних боків України, родичі. Є бажання зробити музей однієї родини. Я зараз збираю старі фотографії, оці ордени, фото, все, що залишилося. Трішки розсвітлюємо їх, ну, приводимо в належний стан. І щоб воно дочекало свого часу, тобто збираю певний архів. І тих дідів, які були в Сталінграді, і тих, які з другого боку, які воювали в Україні. З батькового боку є родичі його дядька, який дійшов від, здається, Києва до Москви і від Москви до Берліна піхотинцем і вижив. І в Берліні був присутній, як піднімали прапор перемоги. Тобто от ці люди, вони не просто заслуговують, це, як сказав, Богом поціловані люди, які зуміли вижити і потім передавали цю історію. І от є таке бажання, щоб як би не склалася ситуація, як би у нас не намагалися переписати історію, її знищити, я вважаю, що в моїх силах, наприклад, зберегти історію моєї родини, от, і тих родичів, які були, я її буду зберігати і буду сорити, щоб, по крайній мірі, мої діти змогли взяти це в руки, подивитися, знати на фото, знати прізвище, побачити, що таке було. І я вам більше скажу, що вони складуть своє власне враження. Більше того, скажу вам теж відверто, що з давнього часу, коли почалися певні події культурного характеру, почав скачувати ті фільми,
Бо ти не знаєш, можливо, завтра їх вже не буде в вільному доступі. Декомунізація. Да, може, їх теж декомунізують. То я хочу, щоб і ці фільми, там, і якщо не брати навіть ті, що стосуються Дня Перемоги, дитячі мультики і так далі, я хочу, щоб мої діти росли на цьому, ну, в якомусь доброму відношенні, на тому, що покладали шанобливе ставлення до цих подій. Тому що більше 20 мільйонів людей, які полягли по тільки на теренах колишнього Радянського Союзу, а Україна, я вважаю, що вона була, ну так вже склалася географічно для нашої страждальної країни, що це було поле бою, для всіх було поле бою, між Сходом і Заходом, що вони тут зустрічалися і, так скажемо, топтали цю землю, і найбільше страждала Україна. Палили, випалювали ще з... Навіть не буду казати з часів Київської Русі, з козацьких часів і так далі, і тому подібне. Тобто, так вже склалося, і я вважаю, що казати, хто більше переміг в цій війні, неможливо вивести. Всі зазнали втрат, але що українці, український народ нес вагому і, так скажемо, на перших місцях свій вклад в перемогу, це так. І це потрібно завжди пам'ятати. Моя думка, не позиція, думка така, що от потрібно цінувати кожну хвилину і можливість спілкування з тими людьми, які пройшли через війну. Бо вони вже мають доволі похилий вік, і потрібно приділяти їм дуже багато уваги. І якщо є от така можливість, от ці свята, ми зараз повинні максимально забезпечити їм увагу, повагу, щоб вони відчували, що вони потрібні. Бо, чесно кажучи, коли я спілкуюся з похилими людьми, дітями війни, ветеранами, то жах бере їх від того, що відбувається з історією, з декомунізацією. Дуже прикро, що коли людина прожила майже 80 і більше років, а її зараз намагаються сказати, що своє життя вона прожила даремно, не на тій вулиці, не на тій роботі, не, так скажемо, не на ті мітинги вона ходила, але вона жила просто в той час, і вона в цьому не винна. Але робити боляче, це, так скажемо, знову ж повторю цю фразу, це цинічно. Едік, як ви думаєте, що з цим робити? Діло в тому, що на сьогоднішній момент під поняттям патріотизм доволі часто ці речі відбуваються, які б'ють, це не самолюбие, це просто, ну, по уваженню к вот этим людям, які пройшли війну, їх очень-очень мало осталось на сьогоднішній момент. Я просто вижу довольно часто и в соцсетях вижу, когда люди как бы под видом патриотизма начинают вот это все, вот, я называю это демагогией, иначе это не назовешь, опять же вернусь, деды воевали и т.д. и т.п. Что с этим делать, как к этому противостоять? А я вважаю, що протистояти не потрібно, кожна людина потрібно, їй потрібно зробити свої власні висновки. Кожному з нас. По-перше, патріотизм для мене, він має на увазі повагу. Повагу до своєї батьківщини, до свого народу. Якщо ти не поважаєш українців, таких же самих, як ти, якщо ти не поважаєш їх життєвий шлях, то це не патріотизм. Легше всього робити... задовольняти якісь свої амбіції на таких речах. Потрібно спочатку навести порядок в своїх головах. Я вважаю, що якщо в тебе є інша позиція, вона тебе не влаштовує, от взагалі ситуація там, 60 років, 70 років історії країни, в якій ти, до речі, народився, багато з цих людей отримали там освіту, до речі, безкоштовну. Ну, да. І надалі зараз користуються благами, 80% благ, які були зроблені їхніми дідами і не їхніми, побудовані, відтворені, то тоді він не поважає свою батьківщину. А якщо ти не поважаєш свою батьківщину, то вже роби висновки, жити тобі тут
чи можливо є краще місце, де перебувати? Эдик, такой вопрос в лоб, я примерно подозреваю, как вы ответите. А кого вы считаете украинцем? Это национальность или что-то другое? Я вам так скажу, что в первую очередь, это украинцем, это не є людина, яка спілкується на українській мові чисто. Вона може спілкуватися на російській мові, на івриті, на грузинській. Саме головне, щоб вона любила цю країну. До речі, ми стикаємося з тою проблемою, що дуже багато українців, які ходять з прапорами, б'ють себе в груди, як він любить батьківщину, кричать певні гасла. Саме вони не відповідають дійсності, і вони просто цинічно брешуть і спекулюють на цій темі. Патріотизм і українець, українство – це не прапор, в першу чергу, не герб, там, не гімн, це державні символи. Патріотизм і слово «українець», якщо ти є українцем, це в першу чергу любов до батьківщини і повага до тих людей, які тебе оточують. Якщо ти живеш в Полтаві, то ти поважаєш полтавців. І поважаєш ти їх всіх. А не тих, що розділяють твої погляди, а інші не розділяють, значить це ні, це не українці. Вибачте, але так не буває. Ми, до речі, можемо так сказати, що теж історично склалося. Питання мови, питання певної географії історичних подій, це завжди в українському політикумі були питання, на яких спекулювали. І зараз ми маємо, пройшовши там 2-3 роки від тих кривавих подій на Майдані, ми бачимо, що такими стимулюючими факторами, як лакмусовий папірець, це було питання мови. Якщо історично провести певні паралелі, коли це відбувалося, які історичні події за ці 2 роки склалися, то в мене постає логічне питання. А кому на руку були питання мовні, національні і так далі, і тому інше? Популістки казали одні речі, але по факту ми отримали інші. Я вважаю, що справжні патріоти, вони роблять справи, добрі справи, працюють на благо своєї територіальної громади, свого народу, а не бігають з криками і стараються розказати, як всі неправильно живуть. Отак, Полтава. Мы поняли, что такое, мы услышали от Эдуарда, что такое патриотизм. Я полностью с ним солидарен. И только так. Дякую, до побачення.